Давай тоді зараз ми розберемося, якщо ми вже про Росію так багато сьогодні говоримо, то давайте поговоримо про абсолютно прекрасну історію. Отже, є у нас така чудова премія в Україні під назвою, друзі, «Людина року». А про зміїни? А це окремо, це ми останнє, наостанок залишимо прекрасну тему. Так от, друзі, ця так звана, ну ви розумієте, взагалі, в принципі, от чому, наприклад, мені дуже смішно, коли на повному серйозі, там, знаєте, хтось там каже, от, якісь премії, рейтинги. Ребята, в сучасному світі це смішно, тому що, вибачте, давно вже немає ніяких конкретних єдиних мірил. Ніякого вимірювання, і все це між собою чи для самих себе. Але «Людина року» це особливо огидна херня, тому що в цьому році, що ви розуміли, там премії поотримали Паплавський, а головне, друзі, це прям дуже прикольно. Щоб, до речі, як ви думаєте, хто вручав ці премії, друзі? От «Людина року», от, знаєте, в країні йде процес, як би там не було, але все-таки при всіх там приколах, про які ми з вами багато разів говорили, але процес проти Віктора Медведчука. Публікуються його плівки, де ця паскуда займається державною зрадою і так далі. Як ви думаєте, от хто ж має вручати премію? Ну, це, звісно, смішно, але за такі премії просто платять, зрозуміло, всі учасники, щоб щось... Премію там, за що? Ну, от хто вручає ці премії? Як ти думаєш, хто має вручати? Звісно, друзі, депутат від ОПЗЖ Нестор Іванович Шуфрич. Я не жартую. Друзі, от ви питаєте, ну, там, типу, зі смішком, чи Олена Зеленська. Справа в тому, що Олена Зеленська, при тому, ви можете любити, чи вона ж не тупа жінка. І насправді Олена Зеленська вибрала зараз собі нішу, вона піарить програму Клопотенка по тому, як дітей привчати до нормального харчування в школах. Оце вона піарить. А тут премію за журналіста року дає Нестор Шуфрич, що саме по собі нонсенс. Але послухайте цей смачний просто... І кому ця премія була видана, друзі? Я обіцяю, що ми знову ж таки в п'ятницю на шоу-бісиках, зараз не хочеться витрачати на цей гівно час, але там на шоу-бісиках ми цим займемося. Ми вам розкажемо, хто це робить, як це робить. Ну, тобто, ясно, як роблять. Це, як знаєте, як Наташа Влащенка робила журнальчик під назвою «Публічні люди», де продавала першу сторінку. От. Тепер вона теж саме робить зі своїм так званим YouTube-каналом. Але, друзі, подивіться. До речі, вони цілий оперний театр ці ублюдки зняли для того, щоб, власне, цю історію всю зробити. Ну, коротше, дивіться і приберіть, будь ласка, їжу, якщо ви, не дай Бог, їсте. Угу. Дивимось. Продовжується номінація «Журналіст року 2019». Стає нині популярна телеведуча та журналістка першого незалежного телеканалу Діана Панченко. Отож, у номінації «Журналіст року 2019» перемогла топ-ведуча телеканалу «Перший незалежний» Діана Панченко. Вона переконана, сенс професії журналіста – доносити правду. І, зокрема, про народних обранців. Телеведуча каже, прагне робити все, що в її силах, аби в Україні більше жоден телеканал не закрили. А ще, аби українці отримували об'єктивну та чесну інформацію. Я думаю, що це підчеркує те, що журналіст апріорі настроєн к власті критично. Мені кажется, когда журналист лоялен к власти, когда журналист в теплой ванной, ну это уже немного о другом, это уже не о журналистике. То, что нас закрыли, это было не по закону. Мы все на самом деле получили огромный стимул работать, не покладая рук, работать еще более дерзко, работать еще больше. И говорить людям правду – это то, что мы делали, то, собственно, из-за чего нас закрыли. Діана Панченко розповіла, вдячна усій команді телеканалу «Перший незалежний» за підтримку та спільну роботу, яку день у день робить увесь колектив. А нагороду присвячує своїй мамі. Каже, саме мама дивиться усі її ефіри та кожен раз. В общем, друзі, саме так, як ви написали. Вареник робе. Короче, вам не почулося. От це чорнороте створіння, робочі губи Медведчука там, чи кого. Ні, робочі губи Пальчевського, простите, да. Оце створіння, значить, на повному серйозі отримує якісь премії. Ну, власне, я вам обіцяю, ми розберемо для вас, приходьте до нас на шоу «Бісики» в п'ятницю на 21.00, підпишіться на наш канал той, і ми вам розкажемо там всю цю херню. Але просто, ну, це, щоб ви розуміли, що ці всі звання давно не варті вийденої яйця. Ці премії там журналістські, так звані, дуже часто, які видаються, далеко не ці. Не тільки ці. Ми про інші теж поговоримо, але менше з тим. Просто от зацініть, тобто от этот от робочий варенік, як там можна сказати, отримує журналістську премію. Серйозно. Ще раз, думайтесь.
закрито санкціями РНБО каналу, бля. Ви просто розумієте, вообще, тобто, ступінь, сука, маразму. Тобто, РНБО, президенти, рішення, Верховна Рада, бла-бла-бла. І ці ублюдки видають премію, сука. Вот это й вот. По-друге, а кому вони видають? Людині, яка на повному серйозі казала у своїх ефірах, що війни на Донбасі із Російською Федерацією нема. Ну, друзі, ще раз, ви не сильно паритесь, тому що ці премії потрібні тільки долбодятлам, які в сучасному світі готові платити бабки, щоб їм там щось заплатити організаторам, щоб ті їх типи попіарили, бо ті ж цілий оперний театр зняли для цього, розумієш? Що це, щоб ви розуміли, оця ця хір відбувалася в цілому оперному театрі в Києві. Ну, але що ж таке, знаєте, долбодятли готові платити, можна і оперний театр для красоти і маневри зняти, правильно? Да. Ну, знаєш, в мене тут головне питання. Я розумію, що містер П хотів зробити їй приємно. Але якщо ти хочеш зробити приємно своїй жінці, не знаю, попрацюй пальчиками добре, купи їй автомобіль, купи їй нові сережки, не знаю, дай їй грошей на нову операцію в губи. Для чого ти купуєш цю премію, яка виглядає як нонсенс? Пані Дубчак, да при чому тут, це навіть не зелена влада, при чому тут зелена влада? Це просто показник вам, знаєте, в мірі животних рубрика, як я її називаю, що щойно. Друзі, а ви взагалі не сприймаєте цю премію всерйоз? Я, до речі, собі виписала, хто її ще отримував. Зараз я вам зачитаю. Давай. Просто такі кадр на кадрі. Давай. Отже, Євген Карташов, Сергій Граневецький, Віра Ульянченко. Так, значить, Олександр Вілкул, Максим Степанов у 2018. Воу-воу! Десь ми чули цього міністра смерть, дуже так, міністра. Так, значить, да. Михайло Добкін, Сергій Кернес, хто у нас із Херсонщини? Володимир Сальдо, ще один. Господи, одні сєпар на сєпарі, реально, господи. Так, Владислав Атрошенко, Андрюша Балога, це син, до речі, Балоги. Значить, Йосип Кобзон, Тамара Гверцетелі, Лариса Доліна, Максим Дунаєвський, Філіп Кіркоров. Все, можна, понятно, ясно. В общем, весь... І Олександр Малінін, а і Наталка Королевська. Ну, як же без цієї кіша, мадам кіщачі кірми, да. Ну, ти ж пам'ятаєте, да, це... І в неї оце на мене. Друзі, Що от це за мене? Пам'ятаєте таку фотографію, таку королевську так, з губками? Не пам'ятаю. Справа в тому, що ця фотографія стала знаменитою, пішла гулять по інтернету завдяки мені. Да, серйозно? Звісно. Значить, тоді Наталка Королевська перейшла із фракції БЮТ в партію регіонів. І у мене був там таємний шпіон на території Луганщини, який взяв у фотографа всі світлини з зустрічі із виборцями. І там була класна світлина, і я її там, значить, правильно запуляла в інтернет. Mm-hmm. І після того Наталку Королевську всі знають, як от це от все. Ну, власне, от. Така от прекрасна історія.